Топ-5 ТВ-боксів від 50 до 100 баксів на каналі Технозон Україна на весну і вже, мабуть, на літо 2026 року. Бо така ситуація на ринку, як зараз склалася, вона унікальна. Багато ТВ-боксів вилетіло з топів, багато залетіло. І ми сьогодні вам про це все розповімо. На каналі Технозон Україна. Підписуємось, натискаємо дзвоник. Поїхали. Ми на головній сторінці нашого каналу. Ми багато знімали цих оглядів. І опису під цим відео ви знайдете і огляди, і посилання на перевірених продавців, і промокоди, де ми все це купували і радимо купувати, щоб не попасти у халепу, не потрапити у халепу. А почнемо саме з першого місця. У нас буде тут трохи цікавий топ, бо перше місце не означає, що він ліпше за всіх. Це означає, що у кожного місця є своя функція і своя місія. Бо кожному потрібно, наприклад, одному потрібен Dolby Vision, іншому не потрібен Dolby Vision, третьому не потрібна сертифікація, четвертому не потрібен зовсім TV-бокс, скажімо так. Тож, на першому місці в нас Xiaomi TV Box S третьої генерації і Xiaomi TV Stick 4K другої генерації. Практично два брати-близнюки на AMLogic S905 X5M з фішками штучного інтелекту AISR з поліпшенням зображення низькобітрейтних фільмів чи там контенту якогось, де воно буде домальовувати, воно буде у вас більш чіткішим. Формула пам'яті у Xiaomi TV Box 2х32, у Xiaomi TV Stick 2х8. Звісно, це більш такі мобільні рішення, і вони мають, мобільне саме мається на увазі, що немає LAN-портів, хоча на Xiaomi можна завести через зовнішні перехідники. При тому, що це єдині TV-бокси у топі, які можуть відтворити Dolby Vision. Тобто вони мають Dolby Vision, Dolby Atmos, Netflix сертифікацію, і вони раніше були у топі до 50 баксів. А зараз в нас до 50 баксів там суцільний треш. Коли ми випустимо топ, чи вже випустили, ви можете знайти у нас на каналі, ви просто охренієте. Якщо ви не знаєте про ситуацію, чому так сталося, то вам лисичка наша закине в опис під цим відео, ще посилання на відео, чому дорожчають ТВ-бокси. Бо восені вони відпускалися з виробництва на 100% дешевше, а зараз вони подорожчали на 100%, у 2 рази. Якщо ви не вірите, то давайте, Xiaomi TV Stick, Xiaomi TV Box, якщо ви не купите зараз, то ви купите його через місяць за ціною вже більше 100 баксів. Тут у нас залишки 52 штучки. Якщо ви підете на AliExpress, то вже половина продавців почали їх продавати дорожче 100 баксів. Ті, хто продають там 60, 50, чимось, ми вам знайшли найкращу ціну, до речі, в них залишки там 30, 40, 20, і коли вони закінчаться, вони будуть купувати нові, а нові заходять вже у закупці, я вам поясню, 85-90 баксів. Щоб ви розуміли. І що він повинен навернути зверху, щоб ще заробити на ньому? Тож, якщо не купите зараз, то купите потім дорожче 100 баксів. Ну, Xiaomi дорожче 100 баксів, це вже нонсенс. От просто полистайте, самі зайдіть на AliExpress, вбийте Xiaomi TV Box 3 ревізія. До речі, тут вони і другої ревізії продають за 64, щоб ви не накупили другої ревізії. Тут друга. Це ми вам третю ще знайшли, друга. А третя ревізія крізь коштує більше 100 баксів. Та ладно, це ми ще щось знайшли вам. Ну, не знаю, не купите, пожалкуєте. Ладно, то таке собі. HDR10, HDR10 Plus Dolby Vision. Цікаві ТВ-бокси, ми робили огляди. Підіть, подивіться. На другому місці в нас Rocktech GT1 чи Nexon X12. Це українська версія Rocktech GT1 з офіційною гарантією. В Україні можна купити на нашому фірмовому сайті з подаруночком передплата Nexon максимальний 6 місяців і Світ ТВ тариф L 6 місяців. При тому, що з офіційною гарантією, тут навіть мій огляд є, з офіційною гарантією 24 місяці. Це дуже крутелезне, ще з промокодом Технозон дешевше буде. Це дуже крутелезна пропозиція, бо, вибачте, 77 баксів на AliExpress зараз. І це, я нагадаю, TV-бокс на Realtek 1325 з найкрутішою картинкою, бо Realtek 1325 дійсно дає таку якість, прикольно. При тому, що в ньому стоять фішки AISR, AIPQ штучного інтелекту, де воно коригує вам, може поліпшувати зображення низькобітрейтних фільмів, чи контенту, зображення у плані контрастності там і інших моментів. Воно також там аналізує картинку і виправляє. І при тому, що в ньому все класно по звуковій обв'язці для багатоканального звуку. І Dolby True HD, Dolby Atmos через Dolby True HD. Хоча у Xiaomi також є Dolby True HD у пробросі, а Dolby Atmos через
через Dolby Digital Plus, то тут йде все просто крутелезно. При тому, що є версія ще Мікулка M9 Pro Max, також на Realtek 1325 на Android 12, вона трохи дешевше коштує на Алі, але, як ми знаємо, і багато років вже слідкуємо за Мікулом, оновлюватись він навряд чи буде. І, чесно кажучи, не буде там оновлень. От скільки вони випускали ТВ-боксів, покажіть мені хоча б один, де стабільно щось оновлювалося. На третьому місці в нас легенда Кікпіка P1, який раніше коштував 30-40 баксів. Так можна було. Були часи. Зараз у топі до 50 там зовсім нічого немає, там просто срак. Я хотів сказати, там просто срака якась. Кікпіка P1. iMlogic S905 Y4. Шикарнючий ТВ-бокс. Він надстабільний. На Android TV, не на Google TV. З HDR10, HDR10+. LAN G45 хоча й 100 Мбіт у таких варіантах, тут також 100 Мбіт. Але Wi-Fi 5 ГГц досить цікавий і прикольно працюючий. З Dolby Atmos, з Netflix-сертифікацією. Всі наші українські стрімінгові сервіси будуть працювати відмінно, в ньому є DRM L1. А в Україні можна купити Кікпіка P1 навіть трохи дешевше, з промокодом Технозон буде ще дешевше, якщо у подарунок отримати передплату Nexon максимальний 6 місяців Світ ТВ тариф L 6 місяців, то вибачте, це просто буде вже подарунок для вас. Є також версія Homatics Lite Box Airlight 4K. Це той самий TV-бокс, але у чорному кольорі. До речі, у білому кольорі його навіть уже ніякого нема на Аліекспресі. Він розпроданий. І це тільки в нас ще є такий ексклюзивчик. Він був у білому, а у нас є чорнючий. Якщо не хочете біленький, беріть на 100 гривень дорожче чорний, і буде вам, скажімо так, щастя. І з промокодом Технозон ви навіть компенсуєте цей чорний колір. Дуже класний TV-бокс. Дуже класний, дуже стабільний, вистачить на багато років. Тепер далі. Формула 2х32 і процесор iMlogic S905Y4. Тепер далі, якщо вам не подобається чомусь Android TV, а хочете Google TV, хочете трохи зекономити, то є Decolor, ось такий Decolor GD2. Він такий самий повністю, але на Google TV. Також з HDR, HDR10+, з Chromecast, все сертифіковано. Google TV, не Android TV. Маємо, що маємо. На четвертому місці в нас Nexon X11. Відразу кажу, це Realtek 1325. Не сертифікат, але це максимально, що можна було вижати саме з Realtek 1325 на несертифікаті. З 1000 мегабітним ланом. Вже з нормальною формулою пам'яті 4х32, є 4х64. З AISR поліпшенням зображення. І, в принципі, він прикольний, в ньому класне охолодження. Є на Аліекспресі дешевший варіант, це RTX 2. Це фактично клон, але без HDR10+. Звісно, потрібно допрацьовувати охолодження. Він у такому самому корпусі, але не такий. І оце така, знаєте, бомж Edition версія, яку потім продали залишки тих плат на Вонтар, і вони почали це кліпати. AISR, AIPQ також є. І для того, щоб отримати з нього Nexon X11, потрібно знайти прошивку, допрацювати охолодження, там інший пульт. Тому раджу в Україні купувати відразу у нас на сайті з промокодом Технозони з подарунками. Ціна буде досить прикольна. На п'ятому місці в нас TOX 3. TOX 3 повертається, а Югус вилазить. Югус влазить за 100, за ламку 100. Вибачте, зараз Югус коштує дорожче 100 баксів. Будь-який. І TOX 3 – це Югус асоційований ТВ-бокс з Югус асоційованою прошивкою. Він більш-менш нормальний, але я пам'ятаю, коли він коштував навіть дешевше 50 баксів. А зараз 72. І це одна з найменших цін, яка є на Аліекспресі у перевіреного продавця. При тому, що ще доставка, уявіть собі, 1773, але лисичка вам знайде версію з доставкою поменше. Я розчарований. Хоча ТВ-бокс прикольний. На повноцінному Logic S905X4 з USB 3, з 1000 мегабітним ланом, з нормальним Wi-Fi 5 ГГц. І дійсно такий більш-менш стабільний, класний ТВ-бокс на Android 11. Така ситуація на ринку. Пишіть свої варіанти, давайте коментувати. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.